У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулося відкриття художньої виставки Юлії Гурєвої. На розсуд миколаївських поціновувачів мистецтва було представлено 14 робіт, які об'єднують дві теми – кохання і театр. Це перша виставка, яка проводиться у цьому році у стінах Миколаївського театру, спільно було з благодійним фондом «Інтиго». Дякуючи Юлії, це така класна виставка про театр, любов та кохання. І вона буде демонструватися в нас більше місяця, тобто всі бажаючі, всі глядачі театру мають змогу подивитися, помилуватися цією виставкою. На полотнах було зображено персонажів театру «Комедія дель арте», серед яких добре відомі П'єро, Коломбіна та Арлекін. Виставка була присвячена Дню всіх закоханих. Ну, наверное, про отношения, скажем, к себе, к мужчине, к женщине, между собой, ну, вообще к жизни, я так думаю. Ну, эмоции могут быть совершенно разные, вы же понимаете, да, что художник пишет, ну, чаще о себе, да, для себя, не думая о зрителе. То есть каждый зритель найдет, наверное, для себя то, что ему понравится, то, что ответит его. Может быть, одному одна работа нравится, другому другая работа понравится. Да. То есть то, что откликнется в данный момент, да, вот, даже то, что мы читаем с вами. То есть приходит то, что вам нужно, да, то есть и откликается в вас то, что вам понравится, правильно? Кому-то понравится одинокий Арлекин, а кому-то понравится влюбленный Арлекин, да? Поэтому тут сказать сложно, кому что понравится. Запрошуємо і вас відвідати цю виставку. Максим Мудрий, Євгеній Гончаренко, М-Ньюс.